Пані Валентину, яка господарює в Аркадіївці Хмельницького району на менш ніж гектарі поля, в селі звуть Мічуріним за її любов до селекції городини. На ділянці тутешньої господині Валентини Мордик ростуть звичайні, як для нашого городництва, культури. Але це тільки на перший погляд звичайні. Бо звичайного на полі цієї жінки немає нічого. Приміром, такий чесник, він жовтого кольору, то завбільшки з кулак, хоча й має всього 3 зубці. Ростуть тут і інші дивні рослини – білі баклажани, чорні помідори та отака кольорова картопля, яка в Валентини Пилипівни є кількох кольорів. Найекзотичніша – оця насичено-фіолетова, і саме її ми йдемо саджати. Робимо все за технологією самої господині, а її жінка удосконалила за десятки років невтомної практики на полі. Сперва треба її вигріти. Щоб вона вигрілася, вона тоді пустить кільця. Кільця будуть дуже-дуже гарні і швидко посадиться. Вона за неділю сходить. Вже тоді тільки сапою раз-раз перебігли, все. Потім її посадити треба. Трошки її підкормити треба, бо обов'язково треба, коло всього треба ходити і доглядати. І так як ми їмо, так і картопля хоче їсти. Рядок за рядком жінка з дочкою саджають картоплю всю весну, бо вирощують сорти різного ступеню дозрівання. Супер ранні є, ранні стиглі, середні і пізні. У мене є і українські, і голландські, є, і австралійські, і якісь Нідерланди, і, всякі є. На городі у Валентини Пилипівни завжди росте близько 80 сортів картоплі. Жінка каже, що може кожну визначити на зовнішній вигляд і на смак. Я картоплю дуже люблю. Я люблю жарену, варену і парену, і запікаю. Я можу 3 рази в день її їсти. У хазяйки є улюблені сорти переважно німецьких селекцій. Проте вирощує вона не тільки їх, адже продає бульбу для розмноження на ринку. За останню зиму, зізнається, спродали майже всі запаси. І навіть на екзотичну фіолетову чи червону картоплю, до якої наші земляки зазвичай ставилися з недовірою та навіть підозрою, знайшлися покупці. Самі шукають, тому що лікарі рекомендують їм таку картоплю їсти. Чому? Ракові клітинки вбиває. Уже в липні господиня починає копати перші сорти картоплі. І цього року обіцяла покликати нас збирати урожай. Світлана Поробок, Віктор Кривий з Хмельницького району для інформаційного випуску.